Андрій, давайте от ваша позиція по цій Віталій Купрій, тому що тут, в принципі, така логіка, у вас дуже краще її розтлумачить, як і Віталій Купрій. Я дуже хотів би, щоб зараз почули всі люди, яким не байдуже, що буде далі з цією державою. Ми всі добре пам'ятаємо, що було 100 років тому, коли Господь Бог так повернув історичний важіль, що ми мали Українську Народну Республіку, і в чварах, і в нерозумінні ми дозволили бути сильніше ворогу і втратили державність. Чим закінчилося це для патріотів? Могилою або в кращому випадку еміграцією. В еміграції більшість з них жили в страшенній бідності, найнебезпечніших ліквідовували більшовики, які внаслідок чварів всередини України дорвалися до влади тут, а держави ми не мали так багато років. І зараз я бачу, що, на жаль, ми бачимо і з абсолютно обидвох сторін цього конфлікту не бачимо державницького зерна. Поясню чому. Вся ця ситуація, економічні відносини з окупованими українськими територіями, це був інформаційний гнійник, який рано чи пізно мав вибухнути. Він вибухнув уже по факту. І він може залити країну гноєм і кров'ю. Бо об'єктивно економічні наслідки від блокади становлять загрозу для держави. Уявіть собі, що це буде. Да, я дуже багато людей, мені не чужих, з патріотизмом яких я не сумніваюся ні на хвилю, яких щиро знаю і ніколи не повірю якусь корумпованість цих людей зі сторони чи там грузинського цирка, чи Тимошенко, чи ФСБшників відкритих, не повірю ніколи. Я бачу щирий надрив, і його бачить ця країна. І є праведний гнів. І зверніть увагу, він не згасає, навпаки, сніжним комом наростає. І це при тому, що жодного аргументу від при щирій повазі до цих людей, яких я там дуже багато людей зараз бачу, яких щиро поважаю. Ну я від них жодного аргументу, крім я готовий мерзнути, не почув. Я теж готовий мерзнути, але чи буде мерзнути? Більш нічого взагалі. Або, наприклад, аргументи щодо вугілля польського чи вугілля українського західного Андрій, регіону. Скажіть, дозвольте, я завершу, ви інших не перебивали. І польське вугілля. Перебивали, і вугілля на Львівщині, на моїй рідній Волині, це газове вугілля, яке зараз цю проблему не вирішить. Проблема в тому, що зараз об'єктивно не вирішили, якби розпочали цю роботу 3 роки тому. Дозвольте, я завершу і скажу по суті. Вина в цій ці ситуації влада, яка нічого не робила за 3 роки війни, щоб врегулювати всю цю історію. Водночас блокада не приносить користі. Блокада, навпаки, усугублює цю проблему. Я хотів би закликати патріотів припинити на якийсь час блокаду і задуматись про наслідки, і закликати владу. І це позиція нашої радикальної партії Ляшка. Про те, що президент Порошенко, прем'єр-міністр, профільний міністр ПЕК, які несуть за це персональну відповідальність, повинні дати чіткий план врегулювання всієї цієї історії і чіткі часові дедлайни. Бо сьогодні ми бачимо, що на РНБО Порошенко говорить, що нам треба 2-3 роки для того, щоб перейти повністю на газове вугілля. Тут у нас проблеми вже не стоятиме взагалі, якщо це з Божою поміччю колись буде, тому що достатньо великі українські запаси на території Соборної України, і вас на Дніпровщині, я знаю, достатньо високі запаси газового вугілля, і на Волині, і на Львівщині. Ну, якщо треба для цього 2-3 роки, то чого за 3 роки війни досі цього не зробили, і тільки коли надірвало, ми бачимо. І що, як на мене, загострює проблему найбільше? Навіть не економічна історія, а те, що з однієї сторони ми бачимо, як влада, замість того, щоб чесно сказати, да, ми мудаки, ми 3 роки цим не займалися, вибачте, я не можу інакше сказати. Замість того, щоб визнати, що це є проблема і що це є праведний гнів людей. І не вести діалог з тими людьми, які зараз блокують, не пояснювати їм про наслідки для держави, які абсолютно катастрофічними можуть бути блокади. Вони ледь там не в агенти ФСБ записали блокадників. Безумовно, всім цим в результаті може скористатися Москва. Тому що ми всі пам'ятаємо, коли міністр Демчишин, відставки якого вимагав Ляшко з трибуни, закупляв, тратив мільярди доларів українського бюджету рік тому, закупляючи вугілля у РФ, у ворога, у агресора, то чомусь про це мовчали. А сьогодні ми бачимо, що надірвало, і треба виходити з ситуації. І я хотів закликати до одного. Будьте державниками, бо потім будемо в кращому випадку просити в один одного пробачення в еміграції. Ну, тут запитання в тому, що робити. Єдине, що зараз уже коротко, ну, свіжа інформація з'являється. Я сказав, що робити. Влада чіткий план, дедлайн і діалог з тими людьми, які блокують. Силовий сценарій розгону – це взагалі нонсенс. Це буде ви Майдан. Ви розумієте, що ви спровокуєте? На Майдані що... не Андрій, більше людей що, да. стояло. Андрій, ніхто не я говорить... теж вважаю, що Андрій, ці люди роблять Андрій, неправильно. Ніхто не ну, якщо говорить, проллється про силовий, одна крапля крові там, це крапля розгону. Крові залиє морем крові всю країну.
Я теж вважаю, що ці люди роблять неправильно. Я багатьом з них намагаюся пояснити. Не всі чують. Вони не розуміють, що нас об'єктивно на даному етапі швидко реалізуємо, альтернативи немає. Ну це треба Андрій, людям Дуді, пояснювати, Дуді, а не направляти зокрема, на них силовиків. Цих людей привели. Ми ж дограємося, що буде чинно. 100 років тому. Андрію, да. Не перебивати, а нормально вислуховувати так само, бо я буду модерувати ефір трохи інакше. Я буду дуже... виключати просто звук мікрофонів. О, бачите, як правди бояться. Да. Це є демагогія. Дуже красива і з її суттю неможливо не погодитися. Зараз анархія Замаччина може країну розвалити. Ну ви ж і самі, Петро Олексійович, провокуєте. Визнайте чесно, що 3 роки нічого не робилося і почніть щось робити. Ну, дивіться. І дивіться, я тут не згоден, шановним колегою і без сумніву українським патріотом Віталієм Кубрєм, а чого Путін інакше не робить? Путін в результаті цієї ситуації може зіграти. Не через те, що там хтось виконує тут його план. Просто всліпу, праведним гнівом частини патріотичного середовища користається. Ви згадайте, як минулого року мільярди доларів витрачалися на купівлю російського вугілля. Була якась заява Тимошенко, яка сьогодні просто паразитує на блокаді? Ні, мовчала. Була якась заява грузинського цирка, Саакашвілі там і проч? Ні, вони мовчали. Це вже писати про те, що криза китайської мови пишеться 2 іероглифами. Це загроза і це сприятлива можливість. І тут я в якійсь мірі з паном Віталієм погоджуюсь. Те, що зараз відбувається, це загроза. Не стільки навіть економічна, а відвертий розкол суспільства, який може набагато більшою кров'ю державі обійтися, чим ті катастрофічні економічні наслідки, які, попри щирість намірів блокувальників, може принести зараз вугільна блокада. Водночас, в нас є сприятлива можливість. Нарешті з'явилася ця дискусія, нарешті всім зрозуміло, що воно наболіло так і це треба якось вирішувати. Я ще раз хотів від імені нашої радикальної партії закликати владу задуматися, чому все це відбувається. І замість того, щоб принижувати і ображати в публічному просторі тих, хто блокує, сідати з ними за стіл, готувати чіткий план деокупації цих територій, розробляти системний план виходу з енергетичної кризи, яка наявно є. Залежності. Абсолютно. З чіткими дедлайнами і виконувати. А то ми маємо чорті що. Тобто купляємо, з одної сторони, президент ж не лукавить, коли говорить про те, що в правовому полі ті підприємства, які працюють в ЛНР, прости господи, в ЛНР, що вони в українському правовому полі, це так, компанії перереєстровані в Україні, і офіційно платять тут податки. Ну ми ж розуміємо, що крім податків, які вони платять тут, вони платять дань ЛНР, ДНР. І саме, це болить людям. І саме це людей дратує. І люди, я просто помітив, дуже багато людей навіть не хочуть задуматися про ті наслідки, які може принести блокада. Це страшні речі можуть бути. Уявіть собі, закриті підприємства, тотальне безробіття, яке то так тотальне в Україні, наростання цієї суспільної кризи, протестний настрій, який зараз явно державі буде на шкоду, і ще більший розкол суспільства, що найстрашніше. Ми саме, дорогі, ми ж маємо про те, що те, що у нас особистості, які в нас асоціюються як символи українського патріотизму, і Тарас, і Григорович, і Франко, і Бандера, і Леся, і Коновалець, і Шухевич, вони всі не мали, вони ж не мали того, вони тільки мріяли про Україну. Ми її маємо. Ну ми її знову можемо втратити, якщо будемо колотися. І зараз, якщо влади вистачить мужності і мудрості визнати те, що 3 роки нічого не робилося, сісти спокійно з тими людьми, які зараз блокують, взяти перед ними публічні зобов'язання, щоб вся країна це знала, і виконувати їх абсолютно щодо того, зменшення енергетичної залежності від окупанта і підконтрольних йому територій. Бо об'єктивно вона є, і ми зараз від неї нікуди не дінемося. Ми можемо блокувати, да. Ну це для держави буде коштувати дуже дорого. Дозвольте прокоментувати. Смертельно дорого. Мені здається, що коли ми кажемо, влада повинна, ще раз, треба пам'ятати, що влада, ми також народні депутати, незалежно від фракції, ми вас також є влада. Слухає, дивіться, мене це персональна відповідальність. Я погоджуюся стратегічно, в даному випадку бракує, дивіться, вибачте, Андрій, Олексій, Андрій, вибачте, що перебив. В даному випадку бракує політичної волі президента і менеджерських здібностей тим людям, які за це відповідають. Прекрасно, що ви сказали про менеджерські здібності. Якщо у вас є чіткий план, як що робити, ви розумієте, там менеджерські здібності, ви сказали, що не вистачає. Давайте скажіть, я йду там заступником міністра курувати якраз вигільну галузь. Гарантую, беру зобов'язання перед вами, народи України. У нас є протягом, чудовий фахівець Валерій Рощевський, який планував. Дивіться, так Валерій Рощевський, якщо я не помиляюся, будучи якраз в коаліції, за нього проголосували. Він був віце.
прем'єром, і він пішов відставку. Він не захотів брати на себе відповідальність. Треба було йти до кінця його і брати. Ніхто, його ніхто не слухав. Це гіперкомпетентна людина. Його я вам слухає. Даю руку на місяць. Ви поспілкуєтесь з ним. Цьому бережіть руки, Андрій. Надзвичайно. Бережіть руки. У вас їх дві. У вас їх дві, а не три, не п'ять. Людина гіперкомпетентна в галузі, їх ніхто не слухає. Давайте, у нас єдине, що я хочу сказати. Насправді у нас залишається 5 хвилин, Андрію, до завершення дискусії. Блокада – це ще не завершене питання. Назначають Демчишини. Розсмішили, от реально, Андрію, ви завершуєте. Пройшли по Майдану, як вітер по полю, і на Інститутській навік полягли. Мабуть, ніколи в цій країні не буде порядку, поки не будуть покарані ті, хто пролив кров завдяки тих, завдяки кому країна отримала шанс. І чи скористається ця країна цим шансом, на жаль, є сумніви. Сумніви в тому числі через те, що в цілому ті особи, які причетні до цих рік крові, вони досі не покарані. Буду вам дякувати за розмову. Маю передавати слово на новини. Народні депутати, фракція Радикальної партії Олега Ляшка, Андрій Лозовий. Андрій, дякую. Дякую.